заборонений. Документальний фільм про Василя Стуса презентували в Києві. На великі екрани стрічка виходить День пам'яті українського поета, дисидента та правозахисника. Його не стало 34 роки тому. Помер в ув'язненні в ніч з 3 на 4 вересня. Радянська влада піддавала Стуса репресіям і забороняла його творчість. Стус виступав проти партійних керівників, засуджував арешти української інтелігенції. За словами авторів картини, за історію Стуса зважилися взятися, бо за 28 років незалежності про нього не було знято жодного фільму. Думаю, що молоді люди, які прийдуть на цей фільм, не лишаться байдужими. І серед них з'являться люди такої сили духу, такої волі, такої мудрості, які віддадуть себе служінню Україні, а служити і боротися за неї, на жаль, іще прийдеться.